У Тернополі авто паркують, як хочуть і де вважають за потрібне водії, ігноруючи відповідні знаки та правила дорожнього руху. Не на камеру розповідають представники обласної організації «Дорожній контроль Тернопіль». Довго шукати автомобілі, які припаркували у заборонених місцях, не доводиться. Кому ж не вистачає місця на дорозі, рішуче заїжджають на тротуар. Тернопільські водії уже забули про евакуатори. Спецмашини працювали на вулицях міста 3 роки тому. Далі через невідповідність до законодавства роботу евакуаторів припинили. Проте це не означає, що евакуатор не працював. Його брали у найм львів'яни, ним транспортували пошкоджені автомобілі чи спеціальну техніку та вантажі. Водій тернопільського евакуатора розповідає, роботи завжди вистачає. А щоб не втрачати навичок вправно зачепити автівку та не пошкодити майно, доводиться щороку навчатись. Проходимо навчання кожен рік. Це є допуск на вантаження автомобілів, це є посвідчення, яке видається спеціально. Автомобілі, скільки ми вже перевозили, ми були, працюємо з автомобілями, майно не пошкоджене, бо тому що власники можуть мати претензії до нас за пошкодження автомобіля, тоді приходиться компенсувати всі збитки. Стараємось працювати без пошкоджень автомобілів. Не було у вас жодного випадку, що автомобіль був пошкоджений? Ні, таких випадків у нас не було. Забрати евакуйовану автівку водіям-порушникам обійдеться у 298 гривень за переміщення автомобіля евакуатором та 14 гривень 50 копійок за кожну добу зберігання транспорту. Паркуватимуть евакуйовані автомобілі на території комунального підприємства «Тернопільелектротранс». На території комунального підприємства «Тернопільелектротранс» знаходитимуться евакуйовані автомобілі. Влада міста переконує, ця територія охороняється і найкраще підходить для зберігання евакуйованих автівок. В управлінні транспорту та зв'язку Тернопільської міськради сподіваються, що вже перші евакуації дисциплінують тернопільських водіїв. Спочатку працюватиме один евакуатор, однак якщо водії не робитимуть висновків, кількість евакуаторів збільшуватимуть. В процесі, коли будемо бачити, що порушників зростає, відповідно буде реагування, що стосується збільшення. Але я думаю, що коли порушники попробують, їх, я не думаю, що так багато є, але трішки є. От. Коли вони попробують платити ці всі штрафи і ці всі переміщення, коли зрозуміють, що це задоволення не є із дешевих, я думаю, що, можливо, це їх десь заставить зрозуміти, що порушувати правила дорожнього руху не варто. Прогнозують, що працювати евакуатор почне з початку жовтня. Цього разу, каже влада міста, затвердили відповідні акти про огляд та тимчасове затримання, перешкоджання дорожньому руху та договори з Державтоінспекцією області. Усе у відповідності до законодавства. Сьогодні нікого не задовольняє той стан справи, той бардак, який є на вулицях і дорогах міста, коли автомобілі ставить хто де хоче, як хоче, незважає ні на знаки, ні на заборони, ні на будь-що. Тим більше ми входимо в зимовий період, коли ці автомобілі страшно мішали і очищенню вулиці, і всьому іншому. Попереднє готуюче рішення ми узгоджували його і з правоохоронними органами, з Державтоінспекцією, з органами прокуратури і з органами судів, щоб максимально вберегти себе від різних судових позовів, хоча я знаю, що ми їх не минемо. Але я впевнений, що після того, коли відбудеться евакуація декількох транспортних засобів, коли інші побачать, що це відбувається, багатьох це зупинить. Натомість тернопільські водії просять чиновників подбати і про місця для паркування. Їх у Тернополі не вистачає.